В Україні запустили другий етап програми «Євідновлення». Це компенсація українцям за зруйноване російськими окупантами житло. Відтепер заявку для отримання коштів на ремонтні роботи зможуть подати і ті, у кого немає Дії чи смартфона. Уряд ухвалив відповідні зміни, що зроблять програму «Євідновлення» максимально ефективною для громадян. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Отже, зараз люди, чий будинок чи квартира потрощені ворогом, можуть звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді. І там допоможуть заповнити заявку. Наразі через Дію це зробили 15 тисяч українців. За словами урядовця, наразі у фоні ліквідації наслідків збройної агресії РФ вже зібрали 62 мільярди гривень. Ми запускаємо другий етап програми «Євідновлення» – це компенсація за зруйноване житло. На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок. По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення з використанням житлового сертифікату. Розмір компенсації буде розраховуватись комісією за спеціальною формулою, яка враховуватиме регіон розташування знищеного об'єкта, рік забудови, площу об'єкта тощо.